На базі Бурштинського торговельно-економічного коледжу Київського національного торговельно-економічного університету Бурштинський осередок молодої просвіти провів захід з переглядом фільмів мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «DocuDays.ua». Хочемо дітям донести, що все ж таки вони мають не просто використовувати свої права, користуватися ними, але і поширювати, заохочувати інших молодих людей до активної участі у суспільстві, а також поширювати власне інформацію, що кожна людина має право, і її право закінчується там, де починається право іншої людини. Учасники заходу такого роду проекти вважають потрібними і цікавими. Я вірю, що ось такі фільми, які ми сьогодні в тому числі побачимо, будуть сприяти встановленню якоїсь національної свідомості взагалі, що молоде покоління, по крайній мірі, задумується, заради чого це все відбувалося. Ну, на жаль, кажуть, що історія вчить, що вона нічого не вчить. Хочеться вірити, що, по крайній мірі, ми можемо брати уроки з тих подій, які відбулися. Те, що ми закладаємо в наших дітей сьогодні, це те, що ми будемо пожинати завтра. Це те, що ми будемо бачити завтра, тому що сьогоднішня молодь, сьогоднішні діти – це майбутнє наше, це майбутнє нашої старості, це майбутні керівники підприємств, це майбутні директора тих же самих шкіл, учбових закладів. І воно, в принципі, все потім вилиється в майбутнє нашої країни. Тому я вважаю, що, в принципі, такі заходи дуже необхідні. Після обговорення питання про права людини та їх порушення, всі учасники заходу отримали примірник Конвенції ООН про права людини.